В архітектурно-історичному комплексі «Совине гніздо» у сьомий раз стартував книга-фест. Цьогорічний книжковий фестиваль відбувається у співпраці з форумом «Свобода культ» і вперше працює протягом 2 днів. У рамках книжкової виставки відбудеться акція «Бібліотека українського воїна», спрямована на підтримку бойового духу українських військовослужбовців. Цього року цей фестиваль дводенний, це вперше у нас така проводиться акція. І співпало із такою величезною акцією загальноукраїнською, як «Свобода культ». Цього року в нас беруть більше видавництв за меж області – із Києва, із Харкова, із Чернівців. Тому ми раді, що так, як ми хотіли, щоб масштаби нашого фестивалю збільшилися, цього року вони дійсно збільшилися. Ми продовжуємо акцію «Бібліотечка українського воїна». Це є всеукраїнська акція. І цього року це заслуга всієї закарпатської бібліотечної спільноти. Ми отримали медаль за сприяння Збройним силам України. Неодноразово, коли мене вітають, я завжди кажу, що це не особисто моя заслуга, це заслуга всіх колег, які долучилися до цієї акції, які збирали книжки, які збирали допомогу і матеріальну, і книжкові видання, які відправляли і безпосередньо в зону АТО, і військові частини. Для відвідувачів заходу підготували зустрічі з відомими письменниками та поетами, зокрема Олександром Гаврушем, Володимиром Шовкошитним, Оксаною Луцишиною, Галиною Малик, Сергієм Синюком та іншими. Відбулися демонстрації книг, першою з яких стала «Ім'я на обкладинці» видавництва із Тернополя. Загалом заплановані презентації понад десятка видань, а також автограф-сесії. Для видавців це популяризація, це презентація себе, це показ тої продукції, яку ми виготовляємо, яку ми презентуємо. От, ну, якщо говорити про дохід та про прибуток, то не скажу, що ахті-ахті, але от, для реклами це величезний плюс. Плюс ти бачиш, які смаки, та, ти орієнтуєшся на те, які смаки у нашого сучасного читача. Це дуже добре, тому що ми можемо прогнозувати свою майбутню політику. За задумом організаторів, виставка повинна привернути увагу молоді та дітей. Щоб їх зацікавити, було організовано театралізоване представлення дитячої книжки Лідії Повх «Наше місто превеселе» за участі студентів Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Форум зібрав велику кількість бібліотекарів, зацікавлених у поповненні своїх фондів творами українських письменників. Дуже мені сподобалася література, представлена тут українська. Ось, наприклад, Шовкошитний, Дочинець, багато нових видань. От ми також і купили бібліотеку видання ось для наших читачів, тому що вони постійно запитують українську книгу, українську сучасну книгу. Відвідувачів захід потішив великою кількістю представлених видань. Безумовно, очікувалося, що представників могло би бути і більше, так, видавництво цих. От. Але взагалом всіх експозицій, які представлені, це ну, неймовірна кількість велика, і сучасних, і попередніх письменників. Взагалом, якби для великої кількості відвідувачів тут вибір великий. Є що для себе і почерпнути, якісь новини, щось більшого дізнатися. Завершиться виставка підбиттям підсумків та нагородженням видавців, призерів конкурсу книги, яких оберуть під час фестивалю.